Ти знаєш, як на Плімуті люблять казати, що всім про все відомо. Буде смішно, якщо насправді нікому нічого не відомо. Як давно я на острові Плімут? Здається, ми прожили тут вічність. А це що? Це просто подряпина. Не вбивайте людей. Що? Я заплачу тобі $10 мільйонів, а ти скинеш його на поживу акулам. Є зло і добро, пекло і рай. Тут відбуваються дуже дивні речі. Увесь цей острів є частиною цього, та ніхто це не знає. Гаразд, Джон, ти хочеш правду? Не вдасться. Іронія долі, так? Де ми знаходимось? Море спокуси з 25 січня у кіно.